Напередодні Нового року в Луцьку пожвавилася торгівля хвойними деревами. Наша знімальна група побувала на двох ялинкових ринках. Що там пропонують лучанам і за якою ціною – дивіться у наступному сюжеті. Біля Варшавського ринку хвойними деревами торгує пан Микола. Привіз їх із Камінь-Каширського лісгоспу. Сосни чи ялини, більші чи менші, усі мають бирки і чіпи. Каже, що вартість залежить від розміру та забарвлення. Сосна, йолка, і вищі, і менші, є різні. А яка ціниця найдорожча? Ну, 80-100. Соляра дорога, дорога, випіска дорога. Так і цінимо. За словами чоловіка, за два дні торгівлі великого ажіотажу на хвойні нема. Не купують? Підходять, зарплати, нема, ждемо зарплати. Отак. Яку зелену красуню шукають, запитуємо на ялинковому ринку в пані Валентини. Ну, таку, метра два. Скільки готові за неї віддати? Ну, 150, трохи забагато, як вони просять. 120-130. А ось подружжя придбало зелену красуню за вишки 2,5 метри. Шукали, підходить. Вона така немолоденька, і щоб пишна була. І по розміру. І по розміру нам висока хата. Вдома ялину прикрасять іграшками і цукерками, а ще, кажуть, будуть підливати. Приїдуть внучки маленькі, обов'язково, щоб були цукерочки. Будемо підливати, то до 8 березня буде стояти. Шишки в мене раз виросли. А підливаєте ялинку? Весь час, весь час. І так от спочатку то літру півтори випиває тільки так. Після торгів за більш як двометрову ялину подружжя віддало 150 гривень. Все. 150. 150. З Новим роком, світами вас. О, ідіть, ми вас. Нормально випаде. Наступаючи вас. А це ще один ялинковий ринок біля Рахсу. Тут продавці з допомогою спеціального пристрою запаковують новорічний товар. Сосна йде переважно трішки дешевше за ялину. Ялина йде від 100 гривень. Ну, маленькі є, від 50-40 маленькі. А сосна від 60 гривень. В залежності, яка пишна, висока. Пані Валентина зізнається, що більше лучани купують ялини, бо запах хвої у неї сильніший. За 50 гривень Катерина придбала невисоке деревце, зроблене з ялинкового гілля. Чисто сподобалась форма, така, знаєте, без лишніх гілочок, просто така ялиночка. Гарненька, акуратненька. На ціну якось не дивлюсь, тому що в даному випадку це людська праця. Тут треба посидіти, його поскладати, гарно зробити. Придивляються до новорічних красунь як дорослі, так і найменші лучани. У маленького Сашка з ялиною – конкретні асоціації. Дід Мороз. Да, а ти його бачив? Да. А розкажи, який він? Кульчички, теплі чопітки, супки, рукавички.